Шановне товариство, сьогодні, на превеликий жаль, в такій кризовій ситуації, в якій знаходиться Україна, проти нас усіх ведеться інформаційна війна. Дуже багато неправдивої інформації передається про те, що робиться в Києві. Багато спотворюється інформації щодо намірів теперішньої влади, щодо того, що робиться в різних областях, в різних регіонах України. Я хочу вас усіх запевнити, що, зокрема, ми, представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а також тих політичних сил, які сьогодні представлені в українському парламенті, які сьогодні мають більшість у Верховній Раді України і зараз формують коаліційний уряд, в наших намірах є збудувати європейську, демократичну, правову державу. Всі ці розмови, що якісь ешелони бандерівців їдуть зараз в Крим, щось там будуть трощити, бити, вбивати, знищувати, перекручувати. Це є все повна нісенітниця і брехня. Це є повна маячня. Це є намагання нас пересварити між собою. Я вас запевняю, нам разом потрібно збудувати таку державу, де усі, і українці, і представники інших національних меншин, яких є багато, щоб жили в мирі і в злагоді, щоб ми всі жили разом в одній родині. І наша родина – це є наша Україна. Щоб ми жили сподіваннями на те, що маємо одну мету – збудувати краще майбутнє для своїх дітей, щоб збудувати таку державу, де буде панувати справедливість, де не буде існувати корупції, де можна буде звернутися до суду і не боятися, що тебе несправедливо засудять, де не буде чиновників, які за будь-який папірчик будуть брати хабаря, де не буде гоніння несправедливості в будь-яких питаннях. Я вас запевняю, кожен може говорити тою мовою, якою він хоче говорити. Звісно, що є одна державна мова, вона стосується державних органів, але в побуті ніхто не заважає нікому звертатися один до одного тою мовою, яку йому є зручно. Ніхто і ніколи в Україні не буде переслідувати представників національних меншин. Ніхто не буде обмежувати культурні права, освітні права, чи будь-які інші, які мають люди, які належать до інших національностей. Хочу вас запевнити, що вся та пропаганда, яка нині ведеться, вона ведеться тільки з однією метою – щоб розсварити нас між собою, вона ведеться для того, щоб знищити територіальну цілісність України, розшматувати Україну і позбавити нас тієї єдності. А ми є сильні тільки тоді, коли ми є єдиними. Є сьогодні Україна такою, якою вона є, може вона є різною, але от це є та країна, якою ми повинні пишатися. Це є країна, яку сотворив для нас Господь, і ми її повинні зберегти для нашого майбутнього, для наших дітей, заради щасливого завтрашнього дня. Так що ще раз вас прошу з лояльністю поставитися до наших теперішніх дій, з розумінням поставитися до того і не слухати всієї тієї брехливої пропаганди, яка сьогодні ведеться для того, щоб нас розсварити. Ми є єдиними, і ми обов'язково будемо разом, і Україна буде сильною країною, і ви будете пишатися тим, ми всі будемо пишатися тим, що ось ми живемо в тому нашому українському домі. Дякую вам, слава Україні!